Доброго ранку, друзі! Сьогодні із Марією Ісаєвою, фітнес-інструктором, ми намагатимемось зробити наші ніжки найкрасивішими. Тож, Маша, як нам це зробити? Добре утро, друзі! Сьогодні з вами проработаємо наші замечательні стройні ножки і підкачаємо наші ягодички. Ну що, друзі, починаємо наше упражнення? Ножки на ширині плеч, ручки на пояс, робимо випад, ножка вперед, правая нога, поехали работать. И раз, молодцы. Возвращаемся. Это упражнение делаем 15 раз, 3 подхода на каждую ножку. Два. Раз. Два. И раз. Два. Раз. Два. Три. И раз. И два. И три. И. Ну что, мы молодцы с вами. Справились с первым упражнением и переходим ко второму упражнению. Начали. Делаем выпады влево и вправо. 15 раз, 3 подхода на каждую ножку. Начали. И раз. Два. Три. Четыре. Пять. Семь. Восемь. Девять. Делаем еще пять. И раз. Ось так, друзі, сьогодні зробили наші ніжки красивішими. І все це завдяки нашому фітнес-інструкторові Марії Ісаєвій. Дякуємо тобі, Маша, а вам, друзі, до наступних зустрічей в ефірі.